Колодязі висохли понад 30 років тому, кажуть старожили села Коритняни. Люди змушені користуватися водою, яку постачає комунальне підприємство «Водоканал» міста Ужгород. Адже альтернативи у людей просто немає. З водою у нас досить проблем, проблематично. Якщо з крана не тече, то так води не маємо. Була в нас вода своя, повні колодязі, але потім вода кінчилася, почали качати та й поставили в холмуку там ту насосну станцію, як почали брати воду на гору, та й у нас почала вода пропадати. У 80-х роках тоді вже так зовсім пропало, що ми вже били і ці скважини і все, але вода така була, як казати, жирна, червона. Попові води, стоки, цієї криші з 200 квадратів, вода не задержується навіть 2 години. Вода уходить в землю повністю. Ну і така от ситуація у всіх тут, в нас. Построїли водокачку, почали качати на місто Ужгород. Нічого людям не допомагали проводити комунікації. Наша вуличка вся скидувалася, купувала собі труби. Наскільки знаю від баби, від мами, що це мало бути безкоштовно для жителів села. 600 дворогосподарств, 3 тисячі населення, сіл Коритняни та Кінчиш платять за водопостачання, бо водовідведення немає за міським тарифом. Проте якістю води та вартістю надання послуг незадоволені. 16 гривень, ну, дорога. Казали, що якщо будуть зроблять скважини, все, то у нас буде безплатна вода. Але ніяких тих результатів немає, так що як була вода дорога, так і є, і як і в городі, так і в нас. У нас немає каналізації, нічого від воду. Нам комунально, водоканал нам не ремонтує труби. Ремонтують органи влади, ми визиваємо постійно їх же працівника водоканалу, аварія, там 3-4 тисячі у нас виходить, у нас убита повністю дорога, ну, водотраса, можна сказати. У місті за ті гроші, за ті 16 чи скільки гривень там ремонтують. Коритнянський сільський голова каже, з 1997 року, після укладення взаємовигідного договору з водоканалом, на постачання селянам води за міським тарифом, хоча її видобувають на території села з 7 свердловин, борги наростали і зараз це вже мільйони гривень. Ми неодноразово зверталися до міста Ужгорода по вирішенню даної проблеми. Но на сьогоднішній момент маємо факт, що Коритнянська сільська рада має боргів близько 18 мільйонів. А також не може користуватися великим об'ємом своїх територій в зв'язку з тим, що вони попадають у санітарні зони. Рахунки Коритнянської сільської ради заблоковані, і Коритнянська сільська рада не може здійснювати пряму свою функцію – це розвиток нашої території, в зв'язку з тим, що рахунки блокуються КП «Водоканалом» по цим же самим боргам. У 2017 році всіх споживачів Коритнянська сільська рада передала на обслуговування «Водоканалу». Домовилися відшкодовувати певні втрати по нашим мережам. Але знову КП «Водоканал» як монополіст веде себе, ну, скажімо так, не дуже чесно. І домовлялись про певні суми, на які сільська рада і бюджет може розраховувати на відшкодування. Рахунки приходять нас трохи інакше. Можна сказати, ще раз такі, два рази більше. У серпні 2018 року на замовлення сільради правобережна геологічна експедиція ДП «Українська геологічна компанія» провела геологічні дослідження. Зафіксовано факт і є в нас висновок, що ми попадаємо в так звану депресивну лійку. Певні сільські ради попадають під депресивну лійку і обласний центр компенсує водоканалам, тобто певну стоїмость цієї води. Деякі території отримують воду безкоштовно, деякі отримують воду по пільговій ціні. Ми звернулися до міста Ужгорода, чекаємо на позитивну відповідь. Ігор Бадида каже, питаннями водопостачання та визнання депресивної ліки та, власне, і самі дослідження повинен ініціювати водоканал, а не сільська рада. Дослідження мали проводитися згідно закону кожні 10 років і визначається, яка стадія депресивної ліки, чи критична, чи не дуже критична. Тобто від цього мало визначатися, чи люди будуть получати воду безкоштовно, чи по пільговій ціні. Ми пропонували різні варіанти виходу з ситуації, що відтермінування, далі по часткова сплата. Наразі питання взаємовідносин Коритнянської сільської ради та КП «Водоканал» міста Ужгород відкрите. Жителі сіл Коритняни та Кінчиш сподіваються на компроміс.